Сезон спалювання сухої трави та листя розпочався, хоча робити це суворо заборонено, та відповідальність за ці дії передбачена законом. Люди все одно продовжують підпалювати рослинні залишки та цим самим наражати на небезпеку своє здоров'я і погіршувати екологічну ситуацію в цілому. Щорічно у нас йде збирання урожаю. Після збирання урожаю люди в нас роблять перебирання в себе на земельних ділянках, часто нехтуючи правилами пожежної безпеки, нехтуючи екологією, тому що при спалюванні сухої трави, листя, виділяється такий небезпечний для людини компонент, як бензопірен. Бензопірен призводить до захворювань різного роду, потрапляючи в кров, в організм до людини. ДСНС розповідають, що спалювання трави може призвести до трагічних наслідків, адже люди самовільно влаштовують пожежу, контроль над якою не завжди можуть втримати. Коли люди спалюють суху траву, сухе листя, часто це буває так, що вони запалять оцю кубку з сміттям і йдуть собі швиденько додому, пожежа починає поширюватися, переходить на сусідні земельні ділянки, від цього страждає і урожай сусідній, страждають дворогосподарства, якщо пожежа була недалеко від дворогосподарств. Часто людська недбалість може призвести й до знищення або пошкодження лісових масивів. Часто в нас буває таке, що люди йдуть на пікнік в ліс, проїжджають біля лісосмуги, викидають бички, сміття. Це все теж веде до того, що починається пожежа, яка вже несе загрозу, як і просто, скажімо так, згорає суха рослинність, іде шкідливо для екології, так і для лісів, тому що це все може перекинутися на ліси, а лісові пожежі є дуже небезпечні, їх важко приборкати. Спалювання листя є прямим порушенням низки норм чинного законодавства, що тягне за собою накладення адміністративних штрафів. Щоб запобігти негативним наслідкам у вигляді пожеж, рятувальники регулярно проводять превентивні заходи з населенням. Ми проводимо рейди в сільських населених пунктах, ми проводимо рейди відповідно на полях при зборі урожаю, вводимо роботу в садиках, школах, проводимо з людьми. Навіть є в нас таке, що ми спільно з поліцією можемо накладати адміністративні штрафи від 3060 гривень до 6100-200 гривень. Є в нас такий штраф за спалювання сухої трави. Під час горіння гине вся мікрофлора, що приймає активну участь у важливих біологічних процесах. Проте, як показує практика, люди все ще не усвідомлюють всю шкідливість таких дій. На жаль, статистика говорить сама за себе. З початку року в нас вже виникло 735 пожеж в екосистемах. Причиною цих пожеж є людська безвідповідальність, недбалість. Тож перед тим, як підпалити суху траву чи листя, пам'ятайте, що цим самим ви не тільки вчиняєте злочин, передбачений адміністративним законодавством, але й нищите природу та наражаєте на небезпеку своє здоров'я і майно.